Телеканал АТР продовжує працювати у прямому ефірі. Мене звати Ельвіна Сидбулаєва. З вами буду до 21 години. Чи знімуть недоторканність народних депутатів і на чиїх умовах? Беззаперечна підтримка США у питанні територіальної цілісності та, звісно, піднімаємо питання тимчасово анексованого Криму. Робить АТР гучніше, нам є про що розповісти. Рада збирається зняти недоторканність. Чи вистачить голосів? Зеленський наказав швидко скасувати мораторій на продаж землі. Коли це станеться? Журналістів попросили покинути залу засідань Кабміну. Уряд працюватиме за новими правилами. І про це дискутуватиме сьогодні в студії. Протягом наступної години будемо із політичними експертами Дмитро Васильєв та Олексій Даній. Вітаю вас. Добрий вечір. І сьогодні голова Верховної Ради Дмитро Разумков на Погоджувальній раді заявив, що вже у вівторок законопроект про зняття депутатської недоторканності має бути прийнятий в цілому вже завтра. Вівторок нам необхідно розглянути для прийняття в цілому проект закону реєстраційний номер 7203 про внесення змін до статті 80 Конституції України щодо недоторканності народних депутатів. Вважається прийнятим, якщо на наступній черговій сесії Верховної Ради України за нього проголосують не менш як 2/3 від конституційного складу Верховної Ради України. Цей законопроект на першій сесії Верховної Ради України 9-го скликання був нами попередньо схвалений. За нього проголосували, я хочу на це наголосити, за нього проголосували 363 народних депутата України. І я дуже сподіваюся, що ми будемо залишатись послідовними в своїх позиціях. Ось як ви гадаєте, яка буде доля цього законопроєкту? Ну, звісно, прийме. Тобто, яка доля? На цей момент, якщо подивитись на перше засідання, то в жорсткій опозиції до партії «Слуга народу» є дві фракції. Це «Опозиційна платформа за життя» і «Європейська солідарність» Порошенка. В м'якій, умовно м'якій опозиції, тобто у них більшість важливих моментів вони голосували за. Це фракція «Батьківщина» і фракція «Голос». І абсолютний союзник, який голосував за все, що необхідно було «Слузі народу», це група «За майбутнє», яку вважають афілійованою з інтересами Ігоря Коломойського. Окрім того, якщо проаналізувати, понад 30 є формально зараз позафракційних, 2/3, те, що аналізував від 20 до 25 голосів, ще дають «Слузі народу» оці позафракційні. Навіть без голосу і фракції «Батьківщина» 300 голосів є. Але якщо врахувати, що є домовленості, ще перед першим засіданням існували домовленості з «Голосом» і з «Батьківщини», і ми бачимо, що найбільше вигододобувач щодо керівних посад є, наприклад, фракція «Голос». І сьогодні, здається, вже навіть в одному міністерстві вони отримали місце заступника. То 300 голосів є в будь-якому випадку. Очевидно, що це є трагедія для двох фракцій, для ЄС і «Опозиційної платформи за життя», але вони переживуть. Дмитро, хочемо почути вашу думку щодо цього законопроєкту. Я думаю, що він буде прийнятий. Тут повністю погоджуюся з колегою. Єдине, я думаю, що розумні і креативні юристи обов'язково знайдуть якісь там зачіпки в цих законах, які вже приймуться в другому читанні, для того, щоб подавати скарги до Конституційного суду. А от як Конституційний суд буде розглядати ці закони, які вже прийняті в парламенті щодо недоторканності депутатів, оце є вже цікаве питання. А ось «Опозиційна платформа за життя» не підтримує законопроект про зняття депутатської недоторканності в цілому. Про це заявив співголова фракції Юрій Бойко. Чому? Прошу пряму мову. Ми підтримали цей законопроект в першому читанні з урахуванням того, що недоторканність буде знята з усіх осіб, які сьогодні мають в країні, а не тільки з депутатів і не тільки вибірково, так би мовити. А сталося так, що тільки депутатів це торкається, а судді, а власне кажучи, гарант Конституції, президент країни, вони залишились поза цим законом. Тобто ми цей закон підтримувати не будемо. Ось бачимо, Олесі, що не всі за скасування законопроекту. Як вважаєте, чому «Опозиційна платформа» не хоче підтримати владу, яка є ініціатором? Ну, я ж вам сказав, що це дві фракції, які заявили, що вони чогось бояться, на ваш погляд? Вони будуть лише в першому читанні. Була промова Порошенка на цю тему, йому навіть дали
не 3 хвилини, як всім депутатам, а 5 хвилин говорити, де він чітко кілька разів сказав, що вони голосують лише за перше читання. Страх і у однієї фракції, і у іншої. Очевидно, що вони бояться, що їхні представники будуть притягнуті до кримінальної відповідальності, і шанси на це є. І є за кого? І є кого, і є за що. Саме тому вони бояться. Але ви розумієте, в чому неоднозначна ситуація? З формальної точки зору, депутатська недоторканність є ж майже у всіх країнах Європи. І вона захищає політичну опозицію. Але в умовах України вона повинна бути скасована. Чому? Тому що це плата за брехню. 15 років політичний клас України брехав всім громадянам. Вони зробили з цього фетиш. Коли вони хотіли дістатися до влади, вони казали, що вони знімуть депутатську недоторканність. Нагадаю, які це сили. Це сили, які раніше називали помаранчеві, потім сили, які називали євромайданівські. Вони перед тим, як прийти до влади, всім брехали, що вони знімуть цю недоторканність. Двічі приходили до влади і не Побачимо, знімали. що буде робити ця влада. А ось Європейська солідарність підтримує зняття депутатської недоторканності. Про це сказала співголова фракції Ірина Геращенко. Давайте послухаємо її. Європейська солідарність виступає за зняття депутатської недоторканності. Ми за це голосували і при подачі до Конституційного суду законопроекту Порошенка президента. І під час голосування 29 серпня і Порошенко, і Геращенко, і Забродський, і Яна Зінкевич, і Климпуш-Цинцадзе, і інші всі 27 депутатів нашої фракції проголосували за. В той же час наша політична сила, так само як і інші політичні сили, які входять до меншості, дуже чітко наголосили під час обговорення, і про що ми вам говоримо, що необхідно врахувати позиції Венеціанської комісії і врахувати застереження Конституційного суду України. З цими позиціями ми сьогодні звернулися до наших партнерів по Погоджувальній раді і чекаємо їх реакції. Ось, Дмитро, ми бачимо, що наче Європейська солідарність погоджується, але є у неї і зауваження. І бути і там, і тут ми бачимо з боку Європейської солідарності. Як вважаєте, чому так саме вони діють? Це політична гра, політичний процес, і це нормально в нормальній демократичній країні. Важко з Іриною Геращенко не погодитися, що Верховною Радою 8-го скликання було прийнято вже законодавство, яке передбачало з 1 січня 2020 року зняття депутатської недоторканності. Тобто для наступної каденції не тих депутатів, які цей закон приймали. Інша справа, що зараз приймається нове законодавство, фактично зміни до Конституції, які дійсно потребують вивчення. Маємо подивитися, маємо дочекатися, що скаже Венеційська комісія, яка говорила, яка говорила про те, що зняття депутатської недоторканності – це зняття недоторканності не тільки з депутатів, а з їхнього виборця. І це формулювання Венеційської комісії. Тому питання про те, чи має бути захищений депутат, це також питання про те, чи має бути захищений виборець, який цього депутата обирав. Тому, на мій погляд, повне зняття депутатської недоторканності – це абсолютно неправильний підхід до політичної діяльності в нашій країні. Тобто має бути певна обмежена недоторканність, яка може забезпечити і політичну, і законотворчу, законодавчу діяльність депутата. Обмежена – це значить, що якщо депутат не скоїв 3 тяжкі злочини проти людини, проти держави, проти економіки, то все інше має бути захищене імунітетом депутата перед Давайте законом. Підсумуємо цю тему. Як вважаєте, Дмитро і Олесь, знімуть, проголосують чи ні? Так, знімуть, проголосують. І ще раз кажу, політичний клас України, який брехав 15 років перед тим, а після того, як ставали депутатами, президентами, генпрокурорами, головами Верховної Ради і цілеспрямовано забрехали це, не впровадили цю зняття депутатської недоторканності, вони повинні бути покарані політично. Зокрема, вони повинні бути рівні перед законом з усіма іншими громадянами. Дмитро, зберуть вони 300 голосів? Так. Ми вже говорили про те, що голоси є, зберуть, проголосують. Інша справа, що потім буде, напевно, що розгляд в Конституційному суді, буде реакція Венеційської комісії, і, можливо, в майбутньому буде якесь інше законодавство, яке все ж таки буде обмежувати недоторканність депутата, а не повністю її знімати. І переходимо до іншої теми. Ось президент Зеленський поставив жорсткі терміни для розблокування ринку землі. Про це сказав він під час наради зі спікером, прем'єра та силовиками. Пояснити суспільству, що ніхто ні в кого не буде забирати землю,
Це дуже важливо. Модель земельної реформи направлена на розвиток українського фермерства і захист, в першу чергу, інтересів дрібного власника. Прийняти закон про ринок земель сільськогосподарського призначення та скасувати мораторій на продаж землі термін до 1 грудня 2019 року. Відповідальні. Голова Верховної Ради України Дмитро Разумков, голова депутатської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, голова Комітету з питань аграрної та земельної політики Микола Сольський. Ось як вважаєте, Олесь, чи вдасться їм розблокувати цей законопроєкт змін ринку землі? Ну, перше, про форму. В Україні мають діяти закони. І в першу чергу Конституція України. І я думаю, що які би не були політичні стосунки між президентом і фракцією партії «Слуга народу», де переважна більшість депутатів без Зеленського не стали би депутатами, без уряду, яку сформували більшість на чолі з «Слугою народу», згідно Конституції України, не має права президент України давати розпорядження голові Верховної Ради. Ні розпорядження, ні доручення. Він може діяти в формі винесення власних законопроєктів. Тобто нарада не може в собі містити імперативи. І я розумію, що такий імператив навпаки подобається населенню. Населення прагне сильної руки. Ми бачимо, як зростав рейтинг, наприклад, партії «Слуга народу» після розносів з боку президента, там чиновників, коли він вимагав писати відставку, заяву про відставки вони писали. Але ми повинні слідувати демократичній європейській практиці, а це значить, зокрема, і розподіл сфер впливу, і розподіл гілок влади. Це слід неухильно дотримуватись. Тому за змістом ми можемо зараз аналізувати, які ідеї правильні, які ми можемо критикувати, а форма, вона підлягає не просто кореляції, а абсолютній зміні. Дмитро, як ви вважаєте, чи взагалі які каміння спотикання є в цих змінах, і які все ж таки фракції підтримують такі зміни? Ну, «Слуга народу», певно, що підтримує ці зміни. У мене є відчуття, що партія «Голос» також може підтримувати зміни. Там є достатньо багато людей, які підтримують зняття цього мораторію. Тобто, фактично, у нас є можливість землю продавати сільськогосподарського призначення. Єдине, що існує мораторій, який забороняє це робити. От я думаю, що просто цей мораторій, коли він пройде, його просто не продовжать. І будуть певні ще законодавчі зміни, про які говорив Дмитро Разумков, президент зараз, які запропонують якийсь формат, яким чином цей ринок має працювати. Інша справа, що у нас є величезна проблема із кадастром з землі. Тобто ми не розуміємо, яка земля у нас є в користуванні у держави і не у держави. Ми не розуміємо, що є в оренді, що є не в оренді, що є у власності. Ми знаємо, що там гуляє дуже багато гектарів, які взагалі ніде не зафіксовані, а це державні гектари, які також держава могла би, продаючи, щось отримати за них. Тому є величезний, просто, доречне слово, бардак в геокадастрі. Тому, якщо запроваджувати цей закон, то потрібно його запроваджувати поетапно. Таким чином, щоб зробити все можливе, щоб потім ми не робили повну юридичну проблему для всіх учасників цього ринку, забираючи землі, тому що вона начебто їм не належала. Коли вона продавала. А ось розблокування ринку землі не може бути здійснення, не передбачивши деякі аспекти, пов'язані з окупацією та війною. Про це сказав заступник голови фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв в ефірі на нашому телеканалі. Рішення про мораторій, яке голосувалося, яке завершується наприкінці цього року, воно передбачає, що мораторій буде скасований. Але чи будуть врегульовані ці питання? От я їх наб'ю з десяток. Перше питання. А що з землею окупованих територій? Автономна Республіка Крим, частина Донбасу. Як там це відбувається? Чи росіяни будуть приватизовувати ці землі? Почули щодо Криму, так, як ж бути з землями, які знаходяться під російською окупацією? Як з ними бути, Олесь? Це те, що питання технологічно, безперечно, вирішується, скажімо, в будь-які законодавчі... Ми побачимо, що Росія сама забере до себе землю. В будь-які законодавчі може бути вписано, наприклад, що громадяни держави-окупанта, поки держава-окупант не поверне території, не мають права входити в юридичні взаємостосунки і, зокрема, не лише купувати, а навіть орендувати землю. Тобто це технологічно може бути виписано. Питання поставлено, а як в реальності, коли земля належить українським
українським громадянам, підприємствам, яка знаходиться зараз під контролем окупованій Росії території, як ми можемо на неї впливати? А ніяк. Тому і зараз нелегально фактично їздять багато громадян, намагаються продати землю там, згідно російського законодавства, яке неприйнятне є в Україні. На цьому був спійманий, зокрема, знаєте, посол України в Канаді, тобто на продажі власності, фактично під російське законодавство. Це є величезна проблема, яка не буде рішабельна до повернення цих територій. А чи взагалі є в кадастрі земельному, скільки знаходиться землі у державі в окупованому? Так от ми тільки що... в окупованому? Так, в окупованому. Щодо окупованого Донбаса, частини Донбаса, Криму. Ви знаєте, я питання про окуповані частини нашої території не вивчав, але тому що у нас немає адекватного кадастру по всій території України, то я думаю, що точно така ж ситуація в пропорції і на окупованих територіях. Тобто, дійсно, є бардак в геокадастрі. А як бути з землею в окупованому Криму? Точно так же, як мій колега тільки що сказав. Тобто має бути дуже чіткий закон, який говорить про те, що на території України діє закон про вільний обіг земель сільськогосподарського призначення. На момент, поки та чи інша територія України окупована, це частина Донбасу і Крим, на ній неможливо впровадження цього закону до моменту повернення цих територій назад в Україну, в український суверенітет. І повернемося до Києва. Ситуація в Києві. Ось Кабмін проводитиме засідання в оновленому форматі. Про це заявив прем'єр Олексій Гончарук. Засідання уряду не має перетворюватися на шоу. І це дуже важливо, тому ми змінимо формат проведення засідань уряду і спілкуватимемося з пресою за результатами цієї роботи. Ми спочатку працюватимемо з міністрами в нормальному режимі, який є адекватним до становища в країні, що знаходиться фактично на території якої ведуться бойові дії. Тобто це серйозна історія дуже. Але після засідання уряду ми будемо виходити до преси і будемо спілкуватися з вами, повідомляти вас про те, які рішення ухвалені і чому, відповідати на ваші питання. Пане Леся, ось ми бачимо і такі нововведення з перших днів роботи Кабміна нового прем'єр-міністра за закритими дверима, яких сьогодні ви журналістів просто попросили вийти. А як вважаєте, наскільки це продуктивно? Наскільки журналісти та люди будуть дізнаватися, що коїться там за закритими дверима? Я думаю, що це не нововведення, вірніше, вас поправлю, а це повернення старої практики. Тому що тренд в світі зараз – максимальна відкритість. І цей тренд доходить до України. Але ми бачимо, що сьогодні... Ще раз, доходить до України в найкращих проявах. Зокрема, їздила група журналістів, що мені сподобалося, наприклад, до міського голови міста Дрогобич, який поставив собі камеру, встановив в кабінеті, в своєму кабінеті, де можна взагалі постійно бачити трансляції. Це засіб боротьби з корупцією, зокрема, і відкритості. Тобто будь-хто з громадян може онлайн дивитися, що відбувається на робочому місці. Та зрозуміло, що це проблемніше для чиновника, який повинен стежити за собою, як він там п'є воду, наприклад, чи каву, чи виглядає він естетично. Але це боротьба із корупцією і навіть з хамською манерою поведінки багатьох чиновників. В даному випадку, я думаю, що це рішення нового прем'єра буде змінене, бо воно контрпродуктивне. На певному етапі, поки є величезний рівень довіри до цієї влади, вони можуть робити все, що завгодно, але потім це бумерангом буде по них вдаряти, про цю закритість пам'ятатимуть і критикуватимуть, підозри, що розглядаються на закритих засіданнях, корупціоногенні схеми будуть посилюватися, тому сама влада буде зацікавлена це рішення скасувати. Я вважаю, що вона помилкова і буде зрештою скасована. Дмитро, як ви вважаєте, чому так чинить влада і не хоче відкритості? Взагалі вони обіцяли цю відкритість. Дуже дивне рішення. Тому що, зрештою, слуга народу, вона на то і є слуга народу, щоб бути відкритим для свого патрона, тобто для українського народу. І як це так?
Це абсолютно аналогічне рішення навіть з цієї точки зору, з символічної точки зору. А інша справа, що президент вимагає повної відкритості. Сьогодні було засідання в Офісі президента. Президент транслював повністю все це засідання. Те, що говорив президент і подальші спікери від глави Верховної Ради, і того ж прем'єр-міністра, і генерального прокурора. І якщо в Верховній Раді у нас будуть відкриті слухання під прицілом преси в Офісі президента, а уряд буде закритим, чому? Це дійсно буде виникати суто символічне, абсолютно непорозуміння. Друге, я погоджуюся з Олесем, що на певному етапі це буде ще більше збурення і громадського активу, і експертного середовища, і політиків, які сидять як опозиційні сили зараз в парламенті, і інші політичні сили, які не війшли в парламент. Тобто це буде дуже гучна історія, і за якою уряд вимушений буде все ж таки відкритися. Але я думаю, що він буде робити як завжди. Я дивуюся, чому він не прийняв рішення робити як завжди. Є відкрита частина урядового засідання, є закрита частина урядового засідання. Ну, робили би і так і далі. Навіщо збурювати суспільство? А що взагалі очікуєте від нового Кабміну, Олесь? Які зміни? Я очікую кілька змін. Це в першу чергу, в чому зацікавлені українці, це демонополізація. Але це не лише Кабмін, це має бути узгоджені дії влади. Нагадаю, що на цей момент фактично антимонопольний комітет, він підпорядковується де-факто президенту України і діє в інтересах, діяв раніше в інтересах якраз фінансово-промислових монополістів. Економіка запрацює, коли тут будуть дані нормальні стартові умови для дрібного і середнього бізнесу. Тому в першу чергу в економіці я чекаю демонополізації. Другий момент надзвичайно важливий, те, що нагадує, те, що було в передвиборчій програмі у Зеленського в якості президента. Зараз про це не говорять, але будемо йому нагадувати, тому що це у нього записано в програмі. Це обрання суддів низового рівня населенням України, так званих мирових суддів. Я вважаю, що це найкрутіша може бути реформа суддівська, яка призведе зрештою до очищення судової системи, яка, на жаль, зараз ще більше змонополізована. Нагадаю, що згідно останньої судової реформи, останній підпис є у президента за затвердження суддів, на переведення суддів, на утворення судів і таке інше. Тобто ще більша монополізація. Це закрита каста, яка не дозволятиме нормального захисту інтересів як рядових громадян, так і економічних інтересів. Відповідно, для того, щоб з'явилися чесні судді, вони повинні пройти через горнила виборчих процедур, тоді принаймні хоч частина їх буде чесною. Оце дві речі, які вкрай важливі для України. Пан Дмитро, що ви очікуєте від нового Кабміна? Які зміни? Що побачимо в найближчий час? Я нічого не очікую. Я дивлюся, що вони говорять, що вони обіцяють, і буду просто спостерігати, що вони будуть виконувати. Сьогодні найгучніше, що було проголошено на уряді, це те, що через 5 років економіка має зрости на 40%. Це значить, що в рік це буде 8%. Це достатньо добре для того, щоб країна насправді розвивалася. І за такими темпами дійсно країна буде успішною. Вони обіцяють, що в результаті цього близько 1 мільйона українців повернуться назад в Україну, тому що тут будуть нормальні вигідні умови для праці. І вони говорять про те, що країна повністю перезавантажить свою регуляторну систему, і це звільнить економіку від багато якого тиску. В цьому разі сьогодні вони говорили про те, що Міністерство внутрішніх справ ліквідує економічний підрозділ і порадили СБУ зробити точно так же. Тому, якщо це буде зроблено, це буде чудово. Це не очікування, це те, що ми чуємо, те, що вони обіцяють, але за цим треба спостерігати і просто робити оцінку. Чи вони це роблять, чи вони про це просто говорять. А ось щодо змін, міністр захисту довкілля та енергетики Олексій Орошель повідомив, які основні пріоритети його відомства. Давайте послухаємо. Одним із головних надзвичайних пріоритетів, які закладає новий уряд, це буде енергоефективність. Ми знаємо, що у нас є такий ефект, як енергетична бідність, що люди не можуть собі дозволити. І якщо ми далі будемо збільшувати навантаження на платіжках, ми просто не можемо їх вирвати з цього кола бідності, коли людина все ж таки має споживати, але заплатити за це ті гроші, які зараз вимагаються, не може. Пане Олесь, як вважаєте, Зеленський разом з своєю командою знизить тарифи для мешканців?
Ну, якщо ви бачили, то там вже в риториці йдуть зміни, і останній раз було і у Зеленського, йде мова вже не про зменшення тарифів, а про дзеркальне річ, тобто про збільшення прибутків, при тому, що тарифи залишаться на тому ж рівні. Тобто в будь-якому випадку йде мова про те, що відсоток в платні людини або в її пенсіях, які займають тарифи, він мусить зменшитись. Інша справа, в який це спосіб. Тут ми бачимо, що, звичайно, ці ідеї наразяться на спротив монополістів. І тут потрібно буде розуміти, що шлях відкупу від монополістів там, швидкими допомогами, ну, якщо за часів Порошенка це йшла мова про відкуп безпосередньо там, в приватну кишеню там, Порошенкові, а тепер на соціальний проєкт, він тупіковий. Тобто потрібно все рівно думати про зменшення апетитів монополістів, незалежно від їхніх прізвищ. Це буде важке рішення для нової влади, але без нього поламати цю систему, коли тарифи є для значної частини українців просто непідйомною, не вийде. Дмитро, як ви вважаєте, чи ця обіцянка здійсниться і люди відчують ці зміни? Ну, знову ж таки, український народ і все експертне середовище вже звикли до того, що політики дуже багато обіцяють. І дуже часто ці обіцянки, вони не реалізуються. У всякому разі, і можуть реалізуватися, але дуже довго. Тому тут не треба очікувати, що воно зразу буде. Не треба очікувати, що у нас платіжки будуть доступними для кожного з нас. Дай Боже, щоб ті системні рішення, які були прийняті попереднім урядом щодо соціальної допомоги людям, які не можуть оплатити свої платіжки, щоб вони виконувалися, люди отримали живі гроші і вирішили, як їх використовувати, платити, щоб сплачувати свої комунальні послуги. А далі будемо очікувати, що прем'єр-міністр сказав абсолютно об'єктивну річ, і у нас в наступному році на 8% буде збільшуватися економіка, що дозволить збільшувати нашу зарплату. Але про що ще казав пан міністр Олексій Оржель? Він казав про те, що Україна добуває свого природного газу 1,2%. В той час, як загальносвітовий рівень приблизно 4-5% від того запасу, який в Україні є, чи в іншій якійсь країні, там, де йде видобуток. Тому, якщо вони зможуть різко збільшити видобуток нашого природнього газу, це вже зможе принципово зменшити ціну на природний газ і забезпечити Україну необхідною кількістю газу вже сьогодні. Ну, я маю на увазі наступного року і цього опалювального сезону. Якщо вони це зроблять, це буде чудово. Якщо вони зможуть збалансувати ринок електроенергії таким чином, щоб дійсно видобуток, тобто це не впливало дуже негативно на ціну, негативно в плані її збільшення, це також буде дуже добре. Але чи вони це зроблять, це треба дивитися і оцінювати. Поки що ми маємо розуміти, що швидких дій не буває. Швидкі дії можуть бути на папері і в заявах чиновників чи політиків. Ось щодо заяви чиновників щодо Америки почуємо зараз. Під час зустрічі з віце-президентом США Майком Пенсом президент Зеленський повідомив, що українська влада планує за досить стислі терміни продемонструвати ефективність у проведенні реформ. Наш парламент, новий парламент і нова рада працює тільки 3 дні. Ми зареєстрували в перший же день 74 біля того закони, які допоможуть реформувати українську систему, які допоможуть не тільки боротися, а перемогти корупцію. Не хочеться чекати 5 років. Ми хочемо запустити всі головні реформи, яких очікує суспільство українське. Ми хочемо їх запустити упродовж першого року нашої влади. Ось віце-президент США Майк Пенс під час зустрічі з Володимиром Зеленським запевнив у непохитності Сполучених Штатів у питанні територіальної цілісності та суверенітету України.
Я хочу сказати, що між США та Україною є надзвичайно міцні стосунки, і ми завжди підтримуємо та стоїмо пліч-опліч з народом України. Це почалося ще з 2014 року. З того часу ми дуже сильно підтримуємо територіальну цілісність України та народ України. Я також хочу сказати, що ми і надалі продовжуватимемо стояти разом і підтримувати народ України з питань безпеки та територіальної цілісності, включно з Кримом. Олесь, як вважаєте, чи США допоможуть звільнити Крим від Росії? Дивіться, це питання, на яке немає відповіді. Тому що 5 років у нас знаходиться територія під окупацією. Чи допомагає нам США? Допомагає. Чи найбільше є наш союзник в протистоянні з Росією? Та найбільше наш союзник. Чи повернули за ці 5 років Крим, Севастополь і окуповані Луганщини і Донеччини? Не повернули. Тому зрозуміло, що нам дуже приємно, коли віце-президент Сполучених Штатів вкотре говорить, що вони на захисті територіальної цілісності. Але, на жаль, це не наближає нас ані на крок до мети. Тому що ми зацікавлені, щоб тиск на Росію посилювався, щоб він не залишався на тому ж рівні. А ось цей тиск вже протягом 5 років. Чи відчуває Росія, Дмитро, як ви вважаєте? Відчуває. Санкції так або інакше впливають на економіку Росії. Їй все гірше і гірше в економічному сенсі. І те, що зараз Сполучені Штати хочуть про завантаження і якісь європейські країни, ми чуємо різну риторику від Франції, а інколи і від Німеччини, говорять про те, що з Росією хочуть грати так, щоб окрім того батога, який є в санкціях, щоб ще була якась морковка, і Росія розуміла, що її можуть повертати до цивілізованого світу. Тому ніхто не хоче, щоб Росія повністю завалилася, щоб вона все ж таки на певному етапі щось зрозуміла і діяла цивілізовано. Але я думаю, що це у питаннях з Росією майже неможливо. Тому тут історія така, що 80 років назад, 1 вересня 1939 року, почалась війна, коли Радянський Союз і нацистська Німеччина роздерибанили Польщу. Фактично, це був шалений тиск на суверенітет країни і територіальну цілісність. Коли вся інша Європа за цим спостерігала і намагалася вирішити якісь свої питання, щоб не було якоїсь великої проблеми. Те ж саме зараз відбувається з Україною. Якщо уроки історії, то не такого давнього минулого, 80 років назад для історії це мізер. Якщо ми не будемо робити висновки, то проблеми можуть бути і усієї Європи, і Сполучених Штатів. Це з одної сторони. З іншої сторони, коли ми дивимося на повернення тих чи інших територій назад до тих країн, яким вони насправді належать, ми можемо подивитися ту ж Німеччину, яка була розділена на 2 частини. За величезною участі Кремля, тоді ще Радянського Союзу, центром управління Радянського Союзу. 40 років, але територія повернулася назад. Країна об'єдналася. Але з іншого боку, коли ми дивимося на інші країни, Сполучені Штати Америки поступово, але брали лідируючу роль в відстоюванні територіальної цілісності тої чи іншої країни. Я сподіваюся, що ми на якийсь маленький мізерний крок, але все рівно рухаємося в тому напрямку, що Крим – це є Україна, і вона завжди буде Україна. У нас залишилася хвилина. Хотілося питати, ось ситуація з Трампом. Вона, з одного боку, вони США підтримували цілісність України, з іншого боку, вона хоче повернути Росію до G7. Як вважаєте, наскільки це відверто з боку США таке ставлення до України? Дивіться, Трамп в своїх заявах неодноразово говорив речі, які було приємно чути в Росії. Але з усіма справами, що робить Сполучені Штати Америки, ми не знаємо, за бажанням це істеблішмент американський чи і за бажанням таємним Трампа, вони приймають рішення на підтримку України, а не Росії. Дуже дякуємо. Дмитро Васильєв та Олесь Доні, політичні експерти, були з нами. А далі ефір телеканалу АТР продовжує випуск «Заман» з Тарасом Кавзарем. Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете передивлятися на нашому YouTube-каналі АТР. А гостем наступної години буде член Меджлісу кримськотатарського народу Різа Шевкіїв. Дякую, що довіряєте АТР. Будьте з нами.
Окупований Крим готують до так званих місцевих виборів. Як іде підготовка? Виклик міжнародному порядку і безпеці.